Витягли шнек, той, що в бункер зерно подає півати. Ось така картинка вийшла. Не царапай комбайн. Зараз вже користуємося мильною водою. Ча результат мене радує. Все, тонування завершено. Осталось тільки навести марафет, розгардіяж. По комбайну можна сказати все. Залишилось тільки прокрутити молотарку. Після прокручення молотарки пошприцювати. І пару дрібничок там залишилось, одну з них зараз покажу. Ну, можна сказати, що нічого вже, все нормально. Зараз ми займаємося вже, вчора займалися жаткою. Ну, там нічого особливого, якби нічого цікавого. Таке там помазали ципки, підтягнули ципки, де потрібно там, та й все. Тут у нас по наклонці чекаємо, сьогодні-завтра повинна прийти накладочка, стерлась одна. Послаблений був транспортер, походу, і, ну, вони не були нові, скажімо так, в минулому році, ну, тим паче стерли, і поставив нову, буде все нормально. Зараз підтягнули транспортер, все як полагається, щоб було все як положено. Ось, так, більше по комбайну тут, в принципі, сказати нічого, вже як состикуємося з жаткою, подивимося, ципки треба буде додавати там довжину, чи міняти на нові, ну, ці привідні, ну, коротше, це вже буде видно на місці, як під'їдемо, так, по теорії, тут розповідати немає чого. Сигналізація повністю працює, треба зумер поставити новий, бо не працює в самій оцій, цьому, в самому комп'ютері, при аварії, якщо що, щоб там... Пищало немає, треба буде поставити, зробимо це діло. Зараз займаємося жаткою, з візком під жатку. Власне, ставимо вже катафоти, які ми отримали від МТЗОК в подаруночок для демонстрації. Поставили, зараз стопи будемо ставити, ну, точніше, ставимо потихеньку. Такий прес-реліз вирішив зняти. Стопи йдуть в комплекті з лампочками, якби, ну, якість нормальна, нічого, якби. Подивимося, як будуть працювати, ну, думаю, нікуди не дінуться. Ось, по жатці, я ж кажу, повністю обслужена, треба тільки мішки оці ще зняти з штоків циліндрів видвигу мотовила, бо вона ж деякий час у нас була на вулиці, тому ми понадівали, щоб штоки не поржавіли, нічого, ну, менше, якби, опадів, щоб було. Тут ось поставить вилочку, треба буде. Проводку вже перевірили, неначе працює нормально. Ось воно. Це так, що зосталося. Вилку поставимо, все буде нормально. Маса, все йде, якби більш-менш. Ну, должно бути люкс. Далі пізніше як-небудь вже покажемо, може в наступних відео отримаємо. Замовили, коротше, дві мигалки помаранчеві. Чи поблискуючі маячки, чи як їх там в хера звати. І буду малювати цей макет на знак об'їзду, щоб чіпляти на жатку, там мигалки, ну коротше, якось боротися з тими ж негабаритами там і усім іншим. Ні, так він буде папа включати. Все, давай, приймай. Він не чує. Так ти кажи йому. Йор, давай, стоп! Юр, мусь рови? Горить? А ну хай броси і нажми ще. Броси і нажми. Ще. Ще. Робота. Працює. Мусь, працює? Що? Працює. Лівий. Мусь, мусь, ось, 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 ось сюди йди. Дивись, диви сюди. Нарга? Блима? Блима. Давай ту сторону, папа. Мусь, що там, блима? Блима. Ну і світ давай. Габарит. Габарит, дивись, горять? А ну тут подивись, горять посерединки? Скажи папі, хорошо? Хорошо. Громче, кажи, хорошо. Ні, скажи громче. Папі, окей. Окей. Папа, все, окей. Да. Робер, окей. Окей, все. Ну що, будемо пробувати. Ah!
там туди. Ну, крутиться, вертиться. Не наче. І видвигається. Зараз саме головне. Тесто есть? Тест нет. Лысяня, а ну скажи, как робить сигнализация? Ну, на ком... Громче, громче. Вот так. Так, короче, кондишн работает? Працює. Работает. Камери працюють, показують щось. Ну щось нічого не сипеться у вас в бункер, щось нема нічого. Що це за уборка така? О, є, листочок з кукурузи пішов, диви. О, листок з кукурузи був тільки що, да. Ну, коротше, по наварці на шнек, в одному місці десь там щось так, ну, чирп-чирп-чирп, там буквально нічого, якби, зерно підкорить. Да, притреться, зерно розбереться з ним, з тим ділом, так все нормально. В принципі, основні узли поперевірили, якби. На цьому ми сподіваємося, що ми готові, да, па? Так. Ну, а там по його настроєнню, по Божій помічі, якби, буде видно, що там, як все там, буде, ну, да, дай Боже, так, да, все буде нормально. Епопея з підготовкою до жнив завершена. Ось приблизно так гудить самий головний агрегат в комбайні. Ну, я думаю, щось було чуть. Дякую за перегляд. До побачення. Всі посилання на попередні серії в описі.